Сьогодні відбулось пленарне засідання 23-ї сесії Ужгородської міської ради 8-го скликання. На порядку денному було майже 100 питань. Зокрема, депутати затвердили звіт про виконання бюджету територіальної громади за перше півріччя. Загалом за цей період до міської казни надійшло майже 951 мільйон гривень. Перевиконання планового показника склало 2,7%. Також сьогодні розглянули питання щодо надання попередньої згоди на безоплатне прийняття з державної до комунальної власності будівлі стоматологічної поліклініки, що розташована на вулиці Можайського, 1А. Наразі вона перебуває на балансі «Укрзалізниці». Управління охорони здоров'я і мера звернулися до керівництва «Укрзалізниці», щоб передали цю споруду на баланс міста з подальшим передачею її у Ужгородській міській багатопрофільній лікарні. Вона потребує додаткових приміщень для розгортання реабілітаційних відділень і інших багатопрофільних підрозділів. І ці площі нам дуже потрібні. На сьогоднішній день ми не отримали ще відповіді від «Укрзалізниці», але вже сесія попередньо дала згоду на прийняття. Це така згода, вона прискорить вирішення питання. Внесли зміни до програми підтримки орфанних хворих. Всього в місті 16 осіб, які страждають на рідкісні патології. Відтак їх, крім медикаментів, як це було раніше, додатково забезпечать лікувальним харчуванням. Також сьогодні присвоїли звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно 17 воїнам. Проголосували за присвоєння звання лауреата міської премії імені Петра Скунця. Цьогоріч визначили 3 переможців у 2 номінаціях. Їм усім виплатять по 20 тисяч гривень. Грошову винагороду отримають і випускники шкіл, які успішно склали мультитест. В цьому році у нас є 53 учні, які отримали 200 балів по своїх результатах. Тому сьогодні ми довиділяли кошти. І в залежності від по яких предметах вони отримали 200 балів, буде сума від 10 до 30 тисяч. Наприклад, якщо він отримав по 3 предметах, то буде мати 30 тисяч учень. Якщо по одному, то 10 тисяч. Така сума. Так, всі 53 наші діти, наші учні отримують ці кошти.